Обидві сторони, що підписали меморандум, презентували на зустрічі інвестиційні проекти та обговорили питання співпраці. Одна з основних цілей цієї ініціативи – це допомога спілкування між країнами. І ми сподіваємось, що посередництвом обміну продукцією ми зможемо зробити наші народи ближчими. І зможемо познайомити китайських громадян з українською продукцією і українських громадян з китайською продукцією. І тому ми сподіваємося, що, наприклад, місто Хмельницький, як місто, яке активно займається торгівлею, зможе бути одним із центрів такої співпраці. Альянс міст Шовкового шляху – це платформа, яка сприяє співпраці між містами в різних країнах і допомагає знайти містам подібні міста в Китаї. Для Хмельницького це стало місто ІУ. Сьогодні ми, власне, більше познайомилися з містом ІУ, яке дуже схоже на Хмельницький, тому що це логістичний центр і місто, скажімо так, місто-ринок, да, місто, яке торгує з понад 200 країнами світу. Сьогодні ми говоримо про створення площадок. В ІУ це, скажімо, окреме місце, площадка для торгівлі. В Хмельницькому це початок проєкту індустріального парку, 90 гектарів, вулиця Вінницьке шосе, де ми так само плануємо виробництво плюс логістику і під виробництво і логістику далі планувати торгівлю і, в першу чергу, міжнародну торгівлю. Китайська делегація, каже її представник Цзян Венчао, що Хмельницький обирали через те, що місто має досвід торгівлі. Це Перш за все, це дуже гарне місто. І мене, як представника китайського, дуже цікавлять його логістичні ресурси, перспективи. І я сподіваюся, що ми зможемо обговорити можливість створення майданчику для торгівлі у місті Хмельницькому. Мене дуже зацікавила можливість розвитку співпраці у сфері поштових послуг, використання цієї співпраці для створення і розвитку майданчиків онлайн-торгівлі. У Хмельницькому є виробники, котрі давно працюють з Китаєм. Кажуть, меморандум – перспектива на багато років. Те, що наближиться, така є можливість наблизити представників виробників Китаю до Хмельницького, це дуже буде перспектива гарна для виробників і для підприємств, і не тільки Хмельницького, але й України. А там, дай Боже, Європа далі буде брати нас. Тобто це підписання дуже важливе для Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.